форма документів про вищу освіту державного зразка. Я думаю, що керівництво інститутів та факультетів вам повідомляло про те, що Міністерство освіти і науки своїм наказом від 12 травня 2015 року прийняло рішення, що керівники вищих навчальних закладів мають запровадити форми документів про вищу освіту державного зразка та додатки до них. Що це означає? Що Міністерство освіти в цьому році децентралізувало процес видачі документів про освіту. Тобто, кожен вищий навчальний заклад розробляє свою форму документу. Ну, зрозуміло, що можна... що можна по-різному оцінювати цей крок Міністерства освіти. Тобто, якщо ми повертаємось до минулого навчального року, то ми замовляли документи централізовано, і всі документи про вищу освіту та додатки до них були стандартизовані, тобто вони були одного зразка. Зразу скажу, що керівництво університету вивчало практику підготовки документів державного зразка в різних навчальних закладах. Тобто першими цей процес розпочав Київський національний університет. Він теж розробив дизайн, залучали, до речі, і студентів до розробки дизайну диплома, затвердив його вченою радою університету, і зараз фактично за процедурою ми маємо отримати лише з єдиної електронної бази номер даного документа, а також відповідно серію цього документу. Цей документ, він проходить відповідну реєстрацію через єдину базу електронну, так? Тобто він буде в відповідних реєстрах, і працедавець, він зможе перевірити без проблем його відповідність, так? Тобто підтвердити те, що ви дійсно навчалися в даному закладі.